8 травня. Корона для тебе. Як ти думаєш, що робить Мілана? Вона сплела вінок і кладе його на голову Артуру. Так, вона показує, що любить свого брата. А чи бачив ти колись корону? Хто її носить? Важливі люди, царі і королі. Ти також дуже особливий для Бога. І він приготував для тебе незвичайну корону. Але ти не зможеш носити її на голові, тому що це корона Божих дарів. Він посилає їх тобі кожен день, тому що любить тебе. Ці дари – це твої турботливі батьки, смачна їжа і красивий одяг. А ще Бог турбується про твоє здоров'я і охороняє тебе. Скажи Богу дякую за його корону дарів. Біблійний вірш. Благословіння на голову праведного. Приповісті, 10 розділ, 6 вірш. Моя молитва. Ти дари мені посилаєш і з любов'ю охороняєш.